Товариство, вітаю вас, студія Макарок Михайло, і ми смалимо напалмом. 7 січня цього року на офіційній сторінці операції об'єднаних сил у Фейсбук представники української сторони спільного центру з контролю та координації повідомили, що у звітах ОБСЄ за 4 та 6 січня зманіпульовано чутливою інформацією щодо порушення домовленостей про відведення озброєння. У своїх звітах спеціальна моніторингова місія ОБСЄ вказала на порушення наявність на підконтрольній території України за десятки кілометрів від лінії зіткнення зенітних ракетних комплексів ОСА. В спільному центрі з контролю та координації підкреслили, що відповідно до мінських протоколів відведенню підлягають танки, артилерія, реактивні системи залпового вогню, тактичні ракети. Натомість про відведення зенітних комплексів у мінських протоколах не йдеться. Також у спільному центрі підкреслили, що висвітлення такої інформації суперечить принципам нейтральності та неупередженості, якими мають керуватися представники ОБСЄ при наданні інформації оборонного характеру. Волонтери міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм» припускають, що маніпуляція у звітах пов'язана із зростанням кількості громадян РФ у складі спостерігачів. Так, станом на серпень 2019 року серед спостерігачів було 35 громадян РФ і жодного українця. А у звіті ОБСЄ про склад місії станом на грудень 2019 року вказаний вже 41 громадянин Російської Федерації. Також слід зазначити, що до складу місії входять громадяни інших країн, які лояльні до РФ. Наприклад, на початку грудня 2019 року проти резолюції Генасамблеї ООН, що закликає Росію вивести свої війська з анексованого Кримського півострова, проголосували представники 19 країн, серед них Білорусь, Вірменія, Киргизстан, Сербія та інші. Від Білорусі у складі ОБСЄ на Донбасі станом на грудень 2019 року 5 спостерігачів, від Вірменії – 2, від Киргизстану – 23, від Сербії – 15. Якщо підсумувати, то разом з росіянами 86 спостерігачів потенційно можуть працювати в інтересах РФ. Це відкриває значний простір для маніпуляцій та викривлення інформації. При цьому серед спостерігачів немає жодного громадянина України. У листопаді 2019 року суд ООН в Гаазі відхилив всі заперечення Росії і визнав свою юрисдикцію у позові України проти Російської Федерації. А міжнародна волонтерська спільнота «Інформнапалм» закликала на офіційному рівні підняти питання про виведення зі складу спеціальної моніторингової місії ОБСЄ представників Російської Федерації. Адже це країна-агресор, вона безпосередньо зацікавлена в продовженні війни. Громадяни РФ в ОБСЄ на Донбасі, а також не виключено, що і громадяни інших країн, лояльних до Росії, продовжують працювати в інтересах російської розвідки та пропаганди. І після чергових заяв спільного центру з контролю та координації про факти інформаційної маніпуляції необхідно активізувати процес їх відсторонення від формування документів спостережної місії. І ці питання мають піднімати не тільки волонтери та активісти, але й українські політики та дипломати.